Вітаю, друзі. Як ви бачите, різні городи, різна картопля. Наслідок цього всього це те, що ґрунти у нас різні. Я маю на увазі те, що в ґрунт було внесено різна кількість добрив. Відповідно, ця картопелька, біля якої я зараз сиджу, вона була посаджена сама перша, але вона стоїть саме бідна. Чогось я так гадав, що того доброго, що я внесу у рядок, вистачить, але як виявилося, що це замало. Я віддаю перевагу внесенню добрива на зиму, в розкидування, не внесення його в рядочок. Чому? Тому що в рядок, хоч його всі вносять, але того результату воно не дає. Якщо повністю весь ґрунт удобрений, коріння розлазиться, колись я робив відеоролик, коріння розлазиться в одну сторону 30 см і в другу сторону 30 см. Тобто міжряддя, якщо є 60 см, то коріння не переплітається, відповідно росте при достатній кількості поживних речовин досить таки непогано. Але якщо немає, не вистачає поживних речовин, відповідно з'являються проблеми в недоборі врожаю. Хоча ось раз, два, три, чотири, п'ять рядочків стоїть, ну як на мій погляд, бідненька картопля, далі там, де йде, ну, мабуть, вже ж не видно. Далі йде вже другий сорт, в якого і листя крупніші, і вище. Тобто для різних сортів повинно бути і різне внесення поживних речовин. Так, тепер, як ви побачили, заміри я робив, ну, в принципі, можна і тут ось зробити. Картопля сажалочка, але я висадила картоплю. Картоплю в середньому на 27 см. Тобто те, що я і розраховував. Але картопля кругла, не квадратна, відповідно, падаючи вниз, вона відкочувалася десь в сторону збільшення, десь в сторону, відповідно, зменшення, і інколи ця відстань зменшувалася або збільшувалася. А так, розрахунки ті, що я зробив, вони себе виправдували. Катав я спочатку по городу, дивився, що воно вам висіває, але все ви розумієте, картопля покотилась право-вліво, то все не те. Заганяв я спочатку і сошничок в землю для того, щоб вона падала, картопля у рівчачок, відповідно не розкочувалася. Теж я це робив, ну знову ж таки приблизно результати від математичних розрахунків близькі були, скажімо так. Ну і те, що ви бачите на городі, це якраз те, що я і планував. Можна садити більше, можна садити менше, в залежності від того, як картоплина від картоплини знаходиться, так і буде або більше, або менше. При загущених посадках буде більше картоплі, але вона буде по розмірах менша. При збільшенні відстані між картоплинами збільшується розмір, але ж тоді, можливо, економічно буде не виправдовано, але є таке поняття, як в природі золота середина. Відповідно, коли ви будете їсти картоплю крупну, тобто я маю на увазі чистити, споживати в їжу, то ви задоволення отримаєте більше, ніж від того, коли у вас буде картопля дрібна, але її буде багато. Ну, дрібна – це умовно кажучи. Тобто її треба перечистити. І коли дивишся на велику кількість дрібної картоплі, задоволення теж не отримуєш. Тобто це все-таки відносно чогось.
або ж розмірів, або ж кількості. І кінцевий результат, для чого ви вирощуєте. Якщо ви на посадку вирощуєте картоплю, то вам достатньо буде і невеликої фракції. Але, як показує практика, картоплина в 100-110-120 грам, більший урожай їй дає, але економічно трішечки невигідно. Але все ж таки воно перекривається потім кращими врожаями. Тепер садив я картоплю з міжряддям 70 сантиметрів. Зараз давайте побачимо. Оце в нас десь так, і ось отут у нас 70. Перший рядочок у мене вийшло на 80, ну 75-80. Деякі рядочки далі з'їжджались, роз'їжджались, тому що поле нерівне, відповідно, десь так. Але на початку відеоролика я вам показав картоплю, яка росте на городі удобреному. Відповідно, там досить така велика кількість азотних добрив. Ну і з азотними добривами азот нам дає можливість розкласти пожнивні рештки в ґрунті. І з азотними добривами збільшується кількість фосфорних, калійних, навіть мікроелементів. По кількості врожаю вже ж будемо дивитися, коли будемо копати. Ближче туди до серпня, можливо, до вересня. Тоді порівняємо, тому що в мене три городи, на трьох городах картопля стоїть різна. Це, біля якого я зараз сижу, це в мене такий самий бідний на вигляд город, але може бути ще така, що я посадив її глибоко. Це плюс чи мінус, будемо знову ж таки говорити тоді, коли будемо копати картоплю, тобто під час збирання картоплі. Ця картопля вилазила з ґрунту досить таки довго. З одної сторони, теоретично, можливо, це й правильно. Чому? Тому що на підземній частині утворюються столони, велика кількість кореневої системи, якщо глибоко посаджена. Далі, там по закінченню декілька рядків, я сошничок підняв, да, мабуть, з половини, сошничок підняв догори і садив уже, ну, по великому рахунку, як і на решта городах, садив я вже не з заглибленням сошничка в 10 см. Тобто воно йшло десь так 7-5 плюс нагорнута зверху земля. Так що ось це таке бачення. 70 – оптимальний варіант за умови. Знову ж таки, на початку ролику я вам показував, міжряддя було і картопля повністю вся 70 см. Картопля вся повністю була злита. Тут же ж, як ви бачите, до зливання картоплі ще досить таки багато часу пройде, якщо воно зільється. Ну, знову ж таки, якщо волога буде, то бадилля наросте. Якщо вологи не буде, воно в такому стані залишиться. Тенденція зараз у нас хоч хмарки, як ви бачите, є. Це означає, що волога на сьогоднішній день не випарується в такій кількості і повинна бути не так жарка. Тобто протримається деякий час в землі волога. Чи треба робити на даному етапі обгортання, прополювання? Я вже б називав би це прополювання. Чому? Тому що обгортати вже сенсу немає. Ну, як на моєму, на даному полі. Чому? Тому що тут вже прибавки такого, я так гадаю, що великого не буде, що картопля буде вилазити з гребнів. Але все ж таки. Планую я зробити міжрядну обробку обов'язково і, скоріше за все, з дисками я пройду мотоблоком без адаптера для того, щоб і міжряддя трішечки від бур'яну
прополоти. Ну і звісно ж трішечки підгорну на бока. Буде дощик, не буде, це ж така річ. І так, по сажалки можна зробити підсумок, що конструкцію продумано. Передивився я багато роликів в інтернеті стосовно цих всіх сажалок. Дуже дякую людям, які працюють над цим, показують інформацію. В когось там вона ідеальна, в когось вона не зовсім ідеальна, але це, ну, я так гадаю, що інформацію треба аналізувати і приймати рішення стосовно того, що ви будете виготовляти. Звичайно, добре, коли є креслення одним, це на руку. Як на мене, то я використовую матеріал той, що є під руками, і креслення відносно основні, тільки якісь елементи я беру для того, щоб можна було виготовити якусь конструкцію. Планував я переробити колеса, але так як я дивлюся, що вона саде з тієї відстані, яку я планував, то діаметр принаймні цих колесах залишиться той, який є. Є пропуски по картоплі. Але це пропуски не ті, які зробила сажалка. Це пропуски від того, що матеріал, який ми висадили, він все ж таки трішечки не дотягує до ідеального. Чому? Тому що ми завжди, коли вручну висаджували, перебирали матеріал, тобто посадкові картоплини були відібрані і хворі, наприклад, на ризоктонію, ризоктоніоз, плюс фітофтурой, гниль там всяка, захворівши бульби, це ми все викидали. А коли ми садили сажалочкою, то, як ви бачили, я показував все воно як є, висипали картоплю, де видимі такі дійсно пошкоджені викидали, але, як ви бачите, невелика кількість пропусків є, це тільки тому, що у нас не зійшла картопля. Не зійшла картопля з якихось причин. Причини можуть бути це перехолодження ґрунту, воно в нас було далеко заховали, можливо, ця картоплина попалася невеличкого розміру, відповідно, для того, щоб вона вилізла, ростовий потенціал повинен бути дуже великий. Але у маленької картоплини такого немає. Можливо, це і таке. Можливо, згнила, можливо, хвора. Тобто причин для пропусків дуже багато. Но оце перший рік за всі роки, що я сажаю, у мене на городі пропуски. До того в мене пропусків не було, тому що підготовка була посадкового матеріалу. Викидали ми зразу, викидали при посадці, тобто кожну картоплину в руки брали і, скажімо так, знали, що треба викидати, бо з неї толку ніякого не буде. Як ото кажуть, сади щось виросте, а це воно таке виростає. Пропуски між картоплинами, але ось таке. Як для даного городу на сьогоднішній день, то можна було садити і не 70, так, а 60 підійшло б. Але вона ще росте, як довго вона ще буде рости, хто його зна, можливо, бадилля підніметься. Якщо і надалі будуть проходити хоч невеличкі дощі, волога буде триматися в ґрунті і, відповідно, картоплиння, бадилля підросте, я думаю, що якийсь врожай буде. По кількості стебел, те, що я говорив, що на біля даного сорту я сижу, тут велика кількість зараз. Ну ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять,
11, 12. 12 стебел. Для такої кількості стебел треба, щоб була велика кількість поживних речовин і достатньо вологи. І по великому рахунку, я так дивлюся, що, ну ось, ото тільки передостання картоплина дала 4 стебла, а решта стебел дуже багато. Ну це все залежить і від сорту. Тобто потенціал даної картоплини даного сорту великий, відповідно всі вічки, які прокинулися, всі вони виросли. Далі давайте глянемо, сходимо. Ось, як ви бачите, два, як ви бачите, три, тут нас три, але стебло уже разів, я не знаю, 5 чи 6 товстіше. Також і тут у нас такі ж самі товсті стебла. Ну а по врожаю, вже які будуть у нас врожаї по даних сортах, вже ж будемо дивитися пізніше. По сажалки ще раз підводимо. Сади вона на 27 см в середньому, якщо бульбочки не розлітаються. Міжряддя 70. Ну, для даного городу, скажімо так, це велике, але це ще не кінцевий результат. Ще вона у нас росте. Наскільки довго, вже ж будемо дивитися. Тобто 70-65 сюди підійшло б. Але, знову ж таки, погодні умови можуть внести свої коригування. Іде дощ, це все заросте і буде все нормально. Ну і висновки вже ж приймайте самі. У вас кожного свій город, кожному треба вносити добриво. Чи то коренево в ґрунт, чи позакоренево підживлення по листку. Тобто, які сорти залишати вдома, які, можливо, треба звести. Чому? Тому що вони забирають тільки місце врожаю, вони не дають. Як на той рік, було дуже багато насінневої картоплі, скажімо так, але і по сьогоднішній день у нас велика є, ми її їмо, хоча можна вже рано їсти. Ну і яке кому міжряддя робити, тут уже кожен приймає рішення сам. Чим менше міжряддя, тим швидше зімкнеться бадилля, не буде бур'яну на городі. Чим ширше міжряддя, є ймовірність того, що вроде більше крупної картоплі, але можливо буде більше бур'яну. Тобто тут знову ж таки кожен вирішує, що йому робити самостійно. Ну, власне кажучи, і все. Є інформація, яку треба аналізувати. Кожен для себе вибирає найкраще, підбирає, природа внесе, яка це в цьому році у людей позаливала вода на полях. На все добре, бувайте здорові, до нових бачень. Запитуємо разом, до якогось спільного знаменника прийдемо. На все добре!